Тож навіщо взагалі був той тест 2 відео тому? Річ у тім, що коли я консультую, коли я складаю план самостійного навчання для людини по запиту, я обов'язково питаю її, якого рівня вона би хотіла дістатися. І питаю її не на словах, а на референсах. Я хочу побачити в картинках улюбленого художника, улюблені картини, якусь збірку, добірку, що-небудь, що можна було би поставити собі як ціль, як мету. І дуже часто стається так, що я отримую неякісний референс. І тут є похибка. Річ у тім, що існує думка, що якісний референс це типу 10-й рівень. Ну, наприклад, уявіть собі сходи, да? І якісний референс це 10-та сходинка, а неякісний референс це там 3-я сходинка, наприклад. Але це є невірно. Річ у тім, що якісний референс це, можливо, і 10-та сходинка, але це 10-та сходинка інших сходів. А неякісний референс це, можливо, і 3-я сходинка, але це 3-я сходинка інших сходів. Розумієте? Тобто неякісний референс вас ніколи не приведе до якісного результату. Якщо ви будете за взірець собі брати неякісні роботи, вони приведуть вас до неякісного результату і до зовсім іншого типу розвитку. Коли ви навчаєтесь самостійно, я раджу вам спиратися на всесвітньо визнані взірці.